Дільничні інспектори разом з працівниками соціальних служб сіли за парти. На базі університету внутрішніх справ вже кілька років діють курси, де фахівців навчають запобігати насиллю у родинах, протистояти агресії. Причому реальні небезпечні ситуації відтворюють за допомогою акторів. З 2011 року, часу, коли відкрили такі курси, свої навички там вдосконалювали дільничні інспектори 11 областей України. Цього разу до них уперше приєдналися працівники соціальних служб. На їхньому першому спільному навчанні побувала і наша знімальна група. У невеличкій кімнаті на столі бутафорська їжа, горілка, ножі та виделки. Інтер'єр, як у звичайній житловій кімнаті. Саме тут, у домашніх умовах, майже 3 роки вчаться нейтралізувати агресорів дільничні інспектори з усієї країни. Відтворювати типові ситуації допомагають актори. Так звану інтерактивну кімнату для практичних занять допомогла створити ОБСЄ. Це єдине місце в Україні, де запобігати насиллю у родинах фахівці вчать на практиці. Зайшли наші працівники міліції, як припинається конфлікт, як ми рекомендуємо, розвести по кімнатам, якщо є така можливість. Ілі дитину, наприклад, вивезти, щоб вона не бачила того скандалу, який відбувається. Після цього мгновенно працівник міліції має що зробити? Обезпечити ту територію, де він знаходиться. Наприклад, тут він має убрати, в першу чергу, те, що може спричинити тілесне ушкодження. Ножі, вилки, чайник, бутилку, те, що агресор може ударити працівника міліції. Олена Борисова – соціальний працівник, стикалася з різноманітними складними ситуаціями. Нерідко, каже жінка, владнати конфлікт їй допомагав життєвий досвід. Втім, переконана, додаткові навички роботи у тандемі з дільничними їй будуть в нагоді. Допомагає взглянути на ситуацію зі сторони. Не сразу, когда тебя бросили как котенка в эту ситуацию. Здесь я понимаю, что это рабочая комната, рабочие моменты, которые мы над ошибками мы потом поработаем. Вчити взаємодії працівників соціальних служб дільничними інспекторами вирішили, бо кількість фактів насильства у родинах стрімко збільшується. Зараз же на обліку в області понад 20 тисяч родин зі складними життєвими обставинами. І саме там найчастіше бувають проблеми. За останні 5 років факти вчинення насильства в сім'ї, те, що стосується вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 172 з позначкою 3, вони, Кодексу України про адміністративні правопорушення, вони сягають від 150 до 200 тисяч правопорушень. Кожного року працівники органи внутрішніх справ складають протоколи на тих кривдників, які вчиняють насильство в сім'ї. На курсах за останні 3 роки вже побували усі дільничні інспектори області. До закінчення весни, сподіваються, навчання пройде кілька сотень фахівців соціальних центрів. Зараз же їх в області 620. І так, поки статистика запобігання насиллю у родинах не зміниться. Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.